Королівський смак тут. З любов'ю. Для кожного з вас. Реклама. Новини. Вітаю в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій. Загинули четверо людей, ще троє дістали поранення. На Дніпропетровщині сили ППО збили дві ворожі авіаракети. Про поранених чи руйнування не повідомляється. І під ворожим вогнем Херсон. Жителів закликають залишатися в укриттях. Збройні сили України оборонятимуть Авдіївку стільки, скільки буде можливо. Якщо сил буде недостатньо, то важливо зберегти людей, заявив головнокомандувач Валерій Залужний. Російські окупанти на початку жовтня активізували бої у районі Авдіївки. За даними...